У залі Волинського вишу люди, які прагнуть покращити, а то й почати вчити українську мову. Здебільшого це переселенці та російськомовні мешканці Луцька. Сьогодні у них нестандартний урок. Замість говоріння та читання – слухання. Хай наша доля, хоч яка тяжка, знай, правда кривду перебуре. Артисти студії «Коло Лесі» та Волинського драмтеатру читають поезію волинських митців. Віршам, які звучать не більше 40 днів, адже написали їх за час війни. Сукенку та піс із неї, он місто зрівняли землею, сусіда палає хата, дитини немає тата. У цих творах багато болю, страху та переживань за рідну неньку. І хтось вже втратив все, крім молитви. А хтось вже із Богом говорить в небі, і страшно зізнатись, як хочеш жити. І дивно, що в тіла ще є потреба. Акторка Дарина Грибенко каже, сьогодні на сцені не грає, а живе. Те, що відбувається, воно настільки близько, що навіть не треба нічого грати. Ти просто говориш про те, що ти бачив, але поетичними рядками. А готувалися артисти до читань зі сльозами на очах, адже кожен рядок глибоко ранить. Нам було важко навіть на перших репетиціях, оскільки дуже багато хто просто розплакався. Але разом з тим, це наш спосіб передати цю пам'ять, це наш спосіб зберегти все те, що зараз відбувається, і передати його людям, які в свою чергу передадуть це іншим. Хоч вірші дуже красиві, слухати їх багатьом було дуже боляче. Ті, хто втекли від ворожих куль у цих рядках, впізнавали себе, тому не обійшлося без сліз та заспокійливого. За душу береш прямо. Тетяна приїхала з Маріуполя. Каже, українські вірші торкнулися її душі. Ні разу не заплакала з того дня, як приїхала, а сьогодні я плакала. Це от розрядка, тому що я собі не дозволяла. У значно спокійнішому Луцьку жінка починає життя спочатку. Без вибухів, голоду та страху. Допомагають у цьому добрі лучани. Дуже добрі люди, і я вже, як волонтер, я вже проводжу майстер-класи в Палаці культури з діточками, і я дуже щаслива цьому. Розмовляти українською люди прагнуть не тому, що так треба, а тому, що цього хочеться. У мене дочка взагалі добре розмовляє на українському, а я от ні. І от вирішила. Раз українка должна знати. Я все розумію. Розмовляти ще немножко стесняєшся. А розмовну річ взагалі ідеально розумію. Успіхи є в кожного, хто був бодай на одному уроці. Як мінімум, розповідає викладачка, тест на паляницю пройшли всі. Це справді є така проблема в російськомовних, тому що вони не були в україномовному оточенні, і тому в них такий акцент. Виразний акцент є. Але ми і читаємо, і працюємо, і я рекомендую до бібліотеки записатися, книжки брати, читати. Це обов'язково. Щоб почати говорити, слід пробувати розмовляти, читати та слухати. Є люди, які живуть тут уже по кілька років, але так і не перейшли на українську. Є в них якийсь мовно-психологічний бар'єр, і ми цей бар'єр долаємо успішно. Уроки української мови організували у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Проводять їх двічі на тиждень – у вівторок і четвер о 16-й годині. Щоразу, додають викладачі, охочих подружитися з Солов'їною стає все більше. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.